Привіт, Україно! Розпочали рихлення. На даному полі у нас була пшеничка. На наступний рік планується соя. Значить, так як ми плануємо якомога більше площ перевести з соняшника на кукурудзу і, ну, в даному випадку, сою, ми тут закладемо сою. Це, напевно, вона перший раз в житті взагалі всього, за все життя поля буде тут сіятися перший раз. Чому тут раніше не змогли сіяти кукурудзу? Тому що тут в 50 метрах добрячий такий кооператив дачників. Ну то, я думаю, далі коментарі зайві. А сою, я думаю, буде діло. Можна буде. Значить, рихлення проводимо двома тракторами. МЦЗ-82 з стійками Дельтаплау. Дельтаплау, які купували в Агропрайді. І Ловол 1054 з стійками Параплау. Так, вийшов зараз от познімати відео, розказати, що про що. Значить, середня глибина, ну, 30, за 30 до 40 сантиметрів. Ловол десь там 35, а МТЗ за 30 до 35, отак от дельтами шуруємо. Ловолом на другій передачі 8,9 кілометрів на весь газ. На весь газ не газую, 1900 десь там виставляю ручний і вперед. Тобто це там щось, може, 8 кілометрів. Ну, десь, я думаю, 8 кілометрів буде. МТЗ шостої передачі з дельтами ходить. Ну, там, я думаю, за кілометри всім ясно, всі знають. Ходимо один окрім одного, ну, я маю на увазі порізно, тому що на МТЗ дельти з лівої сторони зроблено так, щоб лівим колесом водить. Чому? Тому що на ліву сторону, як переводиш плуга, раму ПЛН-335, то перехват нормальний, тобто вести зручно понад проходом попереднім. А параплави на ловолі на праву сторону зроблені. В принципі, незручності це не викликає, якби нормально працюється. Оце ж виїхали вже на масиви, якби ніяких незручностей немає. Кожен собі загінку отбив, да і все. Так, по якості, хлопці, значить, дивимося. Це тут Юра зараз закінчує параплавами, значить, ну, зрівняємо параплаву і дельтаплаву, ну, візуально різниці, ну, можна сказати, немає. Значить, ось, йдемо зараз параплаву, показуємо, дивимося, соломки чималенько лежить, класно, мені це подобається, земля дуже м'яка, прогрізаю дебеляче. Ось, йдемо, це параплави ще, а це вже дельти. А це дельти пішли, ось по бугорку, я і то розпізнав по цьому бугорочку, на 5 см вище, ніж всі інші. А це вже пішли дельти. Ну тут теж перепад ґрунту мінімальний, взагалі мені так подобається, от минулі роки, як пробували, як тільки починали рихлення, там, Боже, таке робили страхіття, що аж гай шумить, а тут ось дивіться, як. Ай, клас, мені подобається. Реально перепад ґрунту невеликий, можна сказати, його зовсім немає. Тобто, волога земля, навесні, як там буде боронування, чи що, у нас немає перепадів там в ямах там до 20 сантиметрів, ну, бугрів ям таких немає. Тут максимум 5 сантиметрів перепад. Боронування там, чи по діагональки, чи ще якось. Нівелює ці всі перепади, а потім культивація міленька, і все, і люкс, і готово. Це поле у нас, в принципі, достатньо рівне, ну, для сої я маю на увазі. Там всього-навсього одна ямка, і то тут вона, якби, параплавами ми її пройшли, ми її ще підрівняли. Полеже, потім там культивацію зробимо. Ну, коротше, буде нормально, я думаю. Так, вивертаю ось такі. Буває, грудочки такі непогані розміром, якби не маленькі. Земля, в принципі, не суха, але, ну, така збита якась. От тут рихлення, до речі, тут же закладався досвід в перший рік, коли ми почали тільки рихлення. Тут я стою, це тут оранка була. А от там, ота половина поля, там було рихлення. Ну, от зараз переїдемо, поділюся потім враженнями, якщо вони будуть, чи буде різниця, чи не буде. Ну, я маю на увазі по трактору, там, по відчуттям, що там, як там, чи ще щось. Ну, подивимося. Ось, зараз йду на зустріч до Юрка, щоб трактор в роботі показати трошки.
повісили противаги всі, ну, йде впевненіше, набагато впевненіше йде з противагами, гребе нормально, так, уже такого пробуксовки такої немає, як було без противаги. Ну, я думаю, ми і надалі будемо знімати противагу, якщо там транспортні роботи, там, чи, скажімо так, баронування. От якщо планується, якщо будемо ним робити баронування, то ми противаги будемо знімати. Тому що зайвих 400 кілограмів навесні для борони, я не бачив ні в них взагалі зиску, на що вони там будуть висіти. Відкручуються вони елементарно, там два болта відкрутив, два пальця витягнув, зняв поблину та і все. І він у вас без зайвого баласту, який, ну, на наш погляд, він не потрібен. Поле, бачите, падалички не дуже багато, якби тут проводилась дисковка і проводилась культивація. То падалички де-інде там ось, ну ось, трошки є, небагато загалом. Ось, ну іде трактор достатньо впевнено, тільки чуть скриготіння отак от крил трошки, от крила там кріплення такі цікавенькі зроблені, що вони трошки скрегіт, чуть такий неясний. Турбінка чуть як свистить, ну і так іде достатньо впевнено якби, впевненіше ніж МТЗ. Отже, на цьому полі останні штришки, останній край, зараз Юра ще разок проїде по зовнішній стороні. Ось такі подаруночки збираємо, не залишаємо на полі, бо якось не хочеться, щоб Славутич їх схавав, коли буде косить сою. Отже, що, дане поле завершується, продовжуємо зараз рух далі. Але, ну, тут відео на цьому, якби, закінчимо. Під сою готово. Тепер
До весни хай відпочиває, набирається вологи, якщо буде вона. Ну і будемо обробляти і сіяти. Ось так виходить, краї такі дебело затоптані, ну може і комбайном, та ну взагалі за весь час я на МТЗЮКу, ну так взагалі шосту, а так п'яту, тому що оце йшов, оце ось цей проход. Ну страшне, тут таке смик-дьорг, там таке затоптане. І земля, до речі, от виверталася, отут де затоптано дуже, така прямо аж чорна. От прямо аж такий, ну чорний колір. От у нас земля така коричневата, а тут прямо, ну зовсім прямо чорнота. Ось якось так. Ну що, буду завершувати на цьому, якби час треба підобідати і продовжувати роботу. О, зараз ось косячок. Йора, диви, як ти шпариш. Диви, як шпариш, що аж пальці випадають. Ти бачиш, так? Да? Так, а чого я розтопорився, я не бачу, прокрутився, можеш, що? А контргайка держа? О, і контргайка, диви, оце ти даєш йому просратися. У мене не було нічого, а ти тільки сів. Так, а краю тут, я шостий, потім став п'яту включив на МТЗ, тому що... А ти всіма чотирма отак. Гребеться. Ну, ти вторий теж йшов. Я хотів тобі махнути, що ти перший може йшов. Я вторий пішов. Ну, страшне, край затоптаний, капець. Страшне. Так, ладно, все, завершуємо, що? Знахідка. Та он у мене этот, башмак, он два кирпича найшов. Чув? Кусок башмака найшов. Перерубали. А ну, з'їж його на камеру, давай? На. Ні, я не буду. Хай живе, давай. Хай живе? Птичка не з'їв. Так, ну добре, коротше, чистимося і продовжуємо рух. До зустрічі в наступних відео. А їх ще буде, повірте, їх ще буде.